Новий законопроєкт про особливий статус Донбасу розроблятимуть за результатами саміту в нормандському форматі. Документ писатимуть спільно Офіс президента, парламент та представники громадськості, повідомив голова Верховної Ради Дмитро Разумков. Він наголосив, що депутати мають ухвалити новий закон протягом 11 днів після зустрічі четвірки, адже попередній втратить чинність у грудні. Нагадаю, зустріч лідерів України, Франції, Німеччини та Росії відбудеться 9 грудня в Парижі.